Просторий, сучасний та наразі єдиний такий в Україні. Це центр підтримки підприємців, який від сьогодні розпочав приймати відвідувачів. Його відкрили у рамках нацпроекту із розвитку підприємництва «Дія». Бізнес, який включає в себе два напрямки. Перший – це одноіменна онлайн-платформа, де можна отримати послуги дистанційно. Та другий – центр із консалтинговою зоною. Я очень рад, что Министерство цифровой трансформации вместе с командой нашего мэра Геннадия Кернеса готовило к открытию первого в Украине инновационный центр поддержки предпринимателей. И сегодня, 1 июля, по адресу Сумская, 65, этот центр открыл двери для харьковских предпринимателей. Харків для відкриття першого такого центру в Україні обрали не випадково, підкреслили у Мінцифрі. Саме з першою столицею вже реалізували чимало проєктів. Харків насправді місто, яке і взагалі регіон, який дуже активно розвивається в усіх напрямках. Тобто це і IT-сфера, і цифровізація, і безпосередньо підприємництво. В Харкові дуже багато різних вже діючих підприємств і майбутніх підприємців з ідеями. І ми хочемо їм допомогти, щоб ідеї залишалися не тільки на папері, а бізнеси створювалися реально. Окрім цього, в нас є сильна підтримка і від міста. У центрі підприємці зможуть отримати консультації із 20 напрямків. Також вони матимуть згоду долучитися до освітніх програм. Это могут быть вопросы финансов, это могут быть вопросы кадровой политики, как подобрать кадры, как управлять своими финансами. В этой локации можно будет презентовать свой продукт, получить отзыв от харьковчан и других предпринимателей. Здесь можно будет встретиться с менторами, здесь можно будет встретиться с потенциальными инвесторами, здесь можно будет познакомиться с другими предпринимателями. Десь більше 60-70% всіх продуктів та послуг тут будуть безкоштовними, але 30% вони будуть комерційними, оскільки для того, щоб цей проект був сталим і він не закрився за півроку чи за рік, і для того, щоб не було залежності від, наприклад, донорських коштів, він міг спокійно працювати, і люди, які тут працюють, могли отримувати заробітну платню, то приблизно 30% послуг будуть комерційними. Працюватиме центр із дотриманням всіх карантинних вимог та правил. А у майбутньому, зазначили в Мінцифрі, такі ж планують відкрити і в інших областях України. Анжела Сушко, Євгенія Кутнова, Ігор Луханін. Харківські звісті.